як люди ну, дали саме більше, що є життя, і як зараз хлопці, от герої там, то а як інакше? А як інакше? От наречений Каті Чміленко, громадянин Польщі, він перший раз приїхав в Польщу. І проїхав по дорогах, які є на Бобринець, там біля Компанійки. Його на своєму авто там щось підпадало, все, що він каже, ну жах, розуміло, жах, слово є таке. А потім він каже, а люди добрі. Розумієте, після зустрічі з родиною, після сьогоднішньої зустрічі, він каже, дорога то можна її поремонтувати. Просто в мізках вати, щоб не було. Розумієте, оте я тепер розумію слово ватники. Чого вони ватники? Бо в мізках вата. Можливо, диванна сотня також устане, є можливість така, в холодильнику закінчиться там вода, ковбаса, що там ще є. І їх заставить стати з дивану. Ну тільки одне, щоб люди були свідомі, чого вони прийшли на цей світ. Чому дали батьки їм життя. І вони є носіями цього роду. Чи мені от попало, ну не то, що можливо, щастя бути побратимом Віктора Чміленка. Та й вас, от я бачу всіх людей. Воно, розумієте, одна людина – це одна. А коли двоє людей, троє – це вже дає натхнення. І тим більше, коли люди щирі. І от зараз задавали питання на телебаченні. Польща повинна надати зброю там чи як. Зброя – це необхідно, але це недостатньо. Ми повинні одне бачити поряд проблеми людей. Це нас от зараз, як ніколи, життя оголило все те, що ми от раніше не було на це уваги. Ну десь воно пройде, не нами змінювати. От знаєте, стандартна фраза фермерів, моїх колег, не нами придумано, не нам змінювати. От кажу, якраз нам зараз і змінювати. Не нами придумано, я згоден. Придумано татарами чи ще там кимось, а нам змінювати. Бо інакше не можна. От якраз зміни в нас самих. І просто, ну, пройшов рік, здається, ціле життя. Бо скільки інформації, не то, що інформації, скільки подій, які пройшли через серце, вони залишають слід. І не можна його, ну, людина живе, поки про його думають, згадують і все. От я вважаю, що Віктор своїм прикладом от, і показав мені, як потрібно жити. І десь, можливо, зв'язок є, який він також з нами поряд, тільки в другому вимірі, душа його. І він десь підказує, що тільки гуртом, тільки разом, без пафосу, без ну, краваток, я не хочу сказати, хай будуть краватки, ну, без слова понти таке, погане, ну, є. Без оцього всього, без мішури, без оцього, потрібно жити. І жити, як людина живе, окей, вона має право, нехай вона так і живе.